Розпочалася 104-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території Білорусі. У рамках створення Південного оперативного командування передбачається збільшення чисельності Збройних сил Республіки Білорусь до 80 тисяч осіб. Комплектування військових частин технікою та озброєнням планується здійснити за рахунок технічних засобів, що перебувають на зберіганні. На Сіверському напрямку противник активних дій не проводив. Ознак створення ударних угруповань не виявлено. З метою демонстрації присутності та сковування сил оборони ворог продовжує утримувати у прикордонних районах Брянської та Курської областей до 3 батальйонних тактичних груп. З території Російської Федерації здійснено мінометні обстріли підрозділів наших військ в районах населених пунктів Ходине та Велика Писарівка Сумської області. На Харківському напрямку ворог основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих рубежів прикордонних районів на північ від Харкова та стримуванні просування наших військ. Проводить дистанційне мінування місцевості у напрямку наступу наших військ на Рубіжне. На Слов'янському напрямку противник зосереджує основні зусилля на продовженні наступу на напрямках населених пунктів Ізюм та Слов'янськ. Намагається просунутись у напрямку населених пунктів Довгеньке і Долина. Ворог обстрілює позиції наших військ у районах населених пунктів Базалівка, Брашківка, Грушуваха. З метою уточнення положення наших підрозділів та коригування вогню артилерії здійснює повітряну розвідку із застосуванням БПЛА. На Донецькому напрямку, окрім артилерійських обстрілів, ворог завдав авіаударів із літаків та вертольотів. Основні зусилля агресор зосередив на Сєвєродонецькому та Бахмутському напрямках. На Лиманському напрямку противник активних бойових дій не вів. Завдав ракетного удару по населеному пункту Миколаївка, що за 4 кілометри на схід від Слов'янська. Ворог продовжує штурм міста Сєвєродонецьк. Бойові дії тривають. Наші воїни завдають противнику втрат. На Бахмутському напрямку українські війська успішно протидіяли і відбили наступ противника у напрямках населених пунктів Нагірне, Берестове, Криничне, Роти. З метою посилення угруповання на напрямках Попасна, Миколаївка ворог здійснює передислокацію підрозділів. На Авдіївському, Курахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних бойових дій не вів. На Південнобузькому напрямку противник зосереджує основні зусилля на покращенні свого тактичного положення, утриманні зайнятих рубежів, поповненні боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів. Українські гелікоптери завдали ударів по скупченнях ворожих сил на Херсонщині, а літаки – по складах боєприпасів на Миколаївщині. Противник втратив понад 20 осіб та до 10 одиниць військової техніки. З метою відновлення втраченого положення ворог за підтримки артилерії та армійської авіації здійснив наступальні дії у напрямку Лозове-Біла Криниця. Успіху не мав. Для уточнення позицій наших військ ворог вів повітряну розвідку БПЛА. У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебуває 3 носії крилатих ракет морського базування типу «Калібр». За минулу добу захисники та захисниці України на Донецькому і Луганському напрямках відбили 10 атак ворога. Знищено 1 танк, 3 артилерійських системи, 2 бойові броньовані машини, 1 автомобіль та 2 склади з боєприпасами. Підрозділи протиповітряної оборони збили 2 безпілотних літальних апарати типу «Орлан-10». Разом переможемо! Слава Україні!